Друзі, доброго ранку. Компанія Мініагро вас вітає. В наявності з'явився міні-трактор Dongfeng DF244D, який має двигун потужністю 24 кінських сили, двигун КМ-385, легендарний, 3 циліндри, повний привід, гідропідсилювач керма, КПП 4+1, з валом відбору потужності на 540 або 1000 обертів, блокування заднього диференціалу, передні противаги, лічильник мотогодин, гідророзетки 2 штуки, м'яке сидіння пілот, збільшена підлога, 2 насоси МШ та вимикач маси. Дуже класний трактор, дуже допоможе вам по домашньому господарству. Цим трактором можна і копати, і косити, і пахати, і сіяти навіть. Все, що хочете. Дуже, дуже надійний, дуже економічний, крутий трактор. Заїжджайте до нас за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, 15, та придбайте ваш мріяний трактор. Всім дякую за увагу. Гарного дня!